Вже завтра вийде другий аудіоальбом поезій Олександра Підгірного, поета та волонтера. Сьогодні в нашій студії. Олександре, добрий день, раді вас бачити. І будемо говорити, спілкуватися про ті ваші вірші, і про взагалі про творчість, про поезію, як ви прийшли до неї. Ну, трошки розкажіть про себе, розкажіть про те, як же ви готові до завтрашнього читання, до аудіоальбому. Як ви мені вже як представили, мене звати Олександр, мені 16 років. Перший свій вірш я написав 24 серпня. Він був про кохану людину. Це було в 22-му році. Це людина, яку я доволі довго кохав. І нещодавно ми з нею списались. І ті моменти, які мені колись не подобались, вони вирішились. Угу. Ну, ви не зустрічаєтесь, так? Ні. Це кохання вже в минулому залишилося. Так, вже в минулому. Так? Ну, а ви такий хлопець, що вам би хотілося, щоб кохання таке вирувало в вашому житті? Бо я дивлюсь, що поезія от якраз все про кохання, все таке більш, знаєте, романтично-ліричне. А чи не думали ви писати щось інше, на якісь інші тематики? Зараз тим більше такий час, що от душа горить і, можливо, хочеться щось іще написати? В мене, якщо чесно, між моїх віршів про кохання є декілька віршів про війну, але я з них читаю лише один вірш – це «Мамо». Він заснований на реальних подіях, коли я допомагав бійцю та їздив у лікарню. Ви нам розкажете про це, так? Так. Може, вірш зачитаєте? Можу. Цей вірш «Мамо» я їздив до бійця, здається, в листопаді 22-го року, і мені телефонує злякана моя тітка, каже: зателефонуй нашій спільній знайомій, в неї син в лікарні. Він був оперований, мама його дуже довго не знала, що він був у лікарні, він не хотів її хвилювати. І я нещодавно написав вірш «Мама». «Мама, вибач, я себе не вберіг. Мама, я поранений, але все добре. Зараз у Дніпрі, завтра у Львові. Мамо, мамо, не хвилюйся, я живий. Мене зашивали на місці. Я прийшов до тями, мене везли. Я живий. Мамо, ти чуєш? Я живий. Лише не хвилюйся. Все добре. Краще скажи, як ти, як здоров'я, як Анжеліна. Мамо, я піду далі захищати, я піду воювати. Мамо, я піду перемогу здобувати. Не забудь від мене сестру обійняти. Я буду вас захищати, лише не хвилюйся. Все добре, лише почекай, не хвилюйся. Я піду нас захищати, для нашої країни перемогу здобувати. Все, піду я воювати, нашу країну захищати, незламність зберігати. Ось такий сильний вірш, Олександре. Ну, для вашого віку, так, ви досить молодий, але так пережили оці стосунки мамині і сина. От як у вас з мамою? Як складається? У мене хороші стосунки з мамою. Так. Ну, але ви так, знаєте, більше з напором, коли ви підсилюєте, мама, все добре, щоб мама не хвилювалася, так? Тобто ви розумієте, наскільки мама може хвилюватися? Оце якраз, мабуть, ви перенесли через себе. Я просто знаю, наскільки та людина хвилююча, і як би вона переживала, адже її син доволі довгий час, він щодня відповідає їй, намагається писати. Все ок, але мама серце відчуває, коли не все добре. Так, зараз біль матері, будь-якої матері, страшна. І тут ми тільки можемо це відчути, зрозуміти, так, а майже у кожного українця воюють або сини, або доньки, або батьки. І тут такий суцільний біль, але його треба зрозуміти і може так його пережити. Треба ще навчитися, мабуть. От це, мабуть, найскладніше, що можна зробити зараз. Так? Так. На ваш погляд. Ось ми почали з такої трагічної більше частини, так? Але ж завтра буде лірично, так? Завтра буде про кохання. Все одно воно вийшло нещасливим. Це довго тривало, так? І ви тут не боїтеся привселюдно розповідати про те, що ви відчували? Все ж люди стараються трошки десь залишити для себе щось. Знаєте, час від часу це мене дуже рятує, тому що в мене є ще постанова «Три кохання», вони всі нещасливі, зараз одне з кохань триває. І я вирішив писати, тому що мені так стає легше на душі, не завжди я можу виговоритись людині. І читаючи вірші,
я розумію, що я одночасно і вимовляюсь, і дарую людям поезію. Час від часу це сумна поезія, а час від часу доволі романтична. А тим дівчатам, яким це присвячено, вони знають, що ви їх так кохаєте? Чи це ви просто їм пишете, а вже потім вони дізнаються? Друге кохання і третє, те, що зараз. Друге, я казав, що це все вигадки, просто слова. Але згодом ця людина дізналася, що все-таки це не вигадки, але в неї був хлопець, з яким вона нещодавно розсталася, правильно сказати буде. І мені це якось спало з душі, і ми почали знову трішки налагоджувати наші стосунки, почали спілкуватися більше. А третє кохання моє зараз, і ця людина не знає, що я її кохаю прям. Можливо, знає про мої симпатії, але я поки що не дуже сильно розголошую її ім'я. Так, ну це мабуть добре, тому що якщо дівчина не знає, так, то треба, можливо, якийсь дати час, так? Але ви спочатку пишете вірші, а потім наважуєтеся вже підходити до дівчини, так? Угу. Ну, дуже романтична такий підхід у вас. Взагалі у підлітковому віці багато хто пише вірші. Потім це проходить. Як ви думаєте, чи ви будете продовжувати? Мені здається, що я буду продовжувати. Можливо, мої теми стануть більш дорослими, та я стану більш відвертий, будуть якісь більш дорослі вірші. Угу. Скільки вже є віршів, скільки ви написали? І от я так зрозуміла, що ви ще, окрім постановок, ще й театралізовано проробляєте ці такі поезії ваші, і вони можуть десь навіть бути на сцені, так? Так, в мене зараз близько 80 віршів, 80 віршів, я їх писав з 24 серпня 2022 року і до сьогодення. Мої постанови – це на реальних подіях, постанова «Три кохання». Це про три кохання, це мої історії та моє життя, де є трішки моєї поезії. Угу. Як виглядає це все? От сама постанова. Ви автор, ви є один і той же автор і виконавець усього. Так, це сольний виступ такий на сцені. Засновано на моїх віршах трішки, а трішки просто історії, як я зустрічався з тією чи інакшою дівчиною, як ми з нею спілкувалися. В певний момент я допустився доволі великої помилки. Я взагалі людина спокійна, але можу бути трішки і злим, грубим. І була така помилка, що з другим коханням ми перестали, на жаль, спілкуватися. Про це дуже шкодую. І з пані Софою, з Тигрицею, ми не спілкуємось. Не спілкуєтесь. Ну, це після того, що ви все ж помилка така була, так. І ви зрозуміли, що не треба було так себе поводити, так? Привіщайтесь, будь ласка, фрешем. Саша, я, знаєте, от все дивлюсь на те, як ви це подаєте. І скажу вам, що ну, не всі наважаться на такі відвертості. Це, мабуть, ваша особливість така. Чи завжди ви такий був? Ні, я доволі довгий час не наважувався казати в кадрі або навіть за кадром, я не доволі любив говорити на тему кохання, тому що я полюбляю своє особисте життя, берегти в таємниці, але чому я вирішив зробити постанову про кохання? Тому що я хочу, щоб ці люди знали, наскільки сильно я їх кохав і кохаю зараз декого, і щоб люди просто про це знали. Так. Ну, все ж поезія – це може бути про особисте, але вона повинна бути споріднена з душами інших людей. Це коли торкається ваше кохання і інших, коли хтось може впізнати себе. Як ви думаєте, чи комусь буде так само зрозуміло те, що ви пишете? Певних людей це чіпляє, і вони можуть впізнати себе також в підлітковому віці. Нещодавно до мене підходила людина і казала, що вона впізнала себе. Років 14, коли було також кохання, і воно було незаємно, і це було людині доволі образливо, і вона страждала. Угу. А ви волонтер, і так вже велику кількість грошей змогли зібрати і передати, так? Це десь 140 тисяч гривень. Приблизно. Розкажіть, будь ласка, про волонтерську діяльність. Як це відбувалося, як це зараз, чи продовжуєте ви збирати кошти, і як люди зараз можуть донатити, наскільки це зараз вам вдається робити? Я почав волонтерити майже з початку повномасштабного вторгнення, в середині березня 2022 року. І я почав
у свої волонтерські групи, так як я волонтер Червоного Хреста, я почав кидати оголошення. Мені перший донат, здається, 1000 гривень зайшла. Я почав допомагати людям похилого віку в своєму селищі. Потім мені з Дніпра, координаційний штаб волонтерів Дніпра, надали хліб з консервами. Я допоміг трішки людям похилого віку та переселенцям. Потім ми разом з сім'єю переселенців заробили благодійний фонд, фонд імені Булгакова. І ми почали волонтерити. Потім я переїхав до Дніпра, почав більш активно допомагати бійцям ЗСУ. 14 грудня привів свій перший благодійний концерт поетичний. Почав співпрацювати з Art & Rest мистецьким об'єднанням. Зараз також волонтерю в Січеславській хартії, це благодійний фонд. І таким чином під час концертів ми збираємо донати та допомагаємо бійцям. Угу. І отак вже таку велику суму досить таки вам вдалося передати і допомогти людям. Чи ось про Червоний Хрест дуже багато різних думок у людей виникає, так хочуть, щоб Червоний Хрест все ж мав можливість допомагати і бути тут і зараз у будь-яких подіях. Чи є така можливість і чи ви бачите, що там є молоді люди, які насправді готові віддавати усе повністю себе для того, щоб допомагати іншим? Можливість, мені здається, є, але це трішки не лише від волонтерів залежить, а також від Міжнародного Червоного Хреста. І я б не міг дати конкретної відповіді на це питання. Чому? Тому що я лише волонтер, про це краще запитати в голови області, і вона могла б більш детально розповісти. Так, зрозуміло. Тобто ви можете виконувати лише те, що вам дається, так? Ваш проміжок той, на який ви вийдете, так? Так. А чи багато там молодих людей? Чи є багато волонтерів, які приходять і можуть працювати там? Прийти може будь-хто. Від 14 років, здається, якщо я помиляюсь, молодих волонтерів, таким віком, як я, більш мало. Більш людей від 23 років та більше. Угу. А як ви от взагалі зараз готові там до будь-яких випробувань? Чи маєте ви таку от можливість, ну, в майбутньому піти воювати? Як ви себе почуваєте? Чи підете, чи ні? От чи ви думали про це? Наразі я хочу стати інструктором по домедичній допомозі, проводити тренінги для цивільних. Також хотів би стати інструктором по тактичній медицині, проводити тренінги для бійців безпосередньо. Мені здається, це б мій найкращий фронт. Ви себе бачите в цьому, так? Так. Є якісь, можливо, вже думки з цього приводу, чи ви, можливо, цікавились, чи бачили самі, чи самі проходили такі тренінги? Я вже неодноразово проходив тренінги від ТакМеду. ТакМед – тім наша організація з Дніпра, і проходив 12 годин тренінг від Червоного Хреста. Так. Ну що, Олександре, у нас небагато вже часу залишається, аби послухати поезії, які ви готові вже завтра зробити на аудіоконцерті вашому, так? І, так, будь ласка, будемо слухати. Хвилинки вистачить, так? Мені здається, так. Отже, мій вірш, мені на радіо сказали, чи моя кохана знає про мої почуття, і вірш «Ваша кохана». А ваша кохана про почуття знає? Так. Знає, але взаємністю не відповідає, іншого кохає, на нього чекає. Моєї думки питає, а моє серце його зневажає, бо її кохає. Безмежно кохає, на її повідомлення чекає. А воно її обіймає, від мене поцілунок приймає. Але його кохає, мене дитям називає, навік увагу не звертай, просто обіймай. А ні, краще привід для сварки шукай. Його гукай, на його поцілунки чекай. Ну давай, мене зневажай, просто обіймай. Краще про почуття до нього сповіщай, а мене просто обіймай. А його кохай, кохай. Ось так. Ну, видно, що багато пережили ви, Олександре. Ну, я думаю, що ще воно, знаєте, пройде час, ви подивитесь трошки по-іншому, так, на цей вірш, і, можливо, вже інші будуть вірші у вас. І останній, так, ви ще хотіли нам прочитати той вірш. Як називається цей вірш? Чому вона? Угу. Чому ти покохав її? Чому саме вона така ніжна, чарівна? Кохання, безглузде почуття, для когось це пусті слова, а для когось це сенс життя.
коли кохана поруч була, питалася в тебе, як самопочуття, відчувала серце твого биття, чула слова про почуття, такою милою, сексуальною була, його в щічку цілувала вона. Кохання, безглузде почуття, вона чує серце твого биття, ти готовий заради неї лишитися життя, аби був в цьому сенс твого буття. Олександр Підгірний, поет та волонтер. Я дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні і набралися сміливості перед всіма прочитати вірші ваші. Я дуже сподіваюся, що вони відгукуються і люди почули себе, можливо, так? І відчули, що це, можливо, їх теж стосувалося колись, от в такому віці. Я вам бажаю, щоб ви колись видали збірку, так, вже зібрали достатню кількість віршів, і ми з радістю тут подивимось на неї, коли буде можливість у вас така. А на завтра хочеться вам побажати успіху. Дякую за запрошення, було приємно поспілкуватися з вами та глядачами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще у Ютубі, пишіть свої коментарі і, звичайно ж, ставите вподобайки, якщо вам подобається те, що ми для вас робимо. До побачення.